Фотка. Робимо усе тихо. Без стрілянини. Мені потрібні ці гроші. Для моєї дівчинки. Я не буду чекати. Навіть тебе. Ще кілька справ, і ми будемо разом. Все тут. Увесь куш. Я спакую. Всім патрульним бути на розі Конраді Гарнер. Перечекаємо тут, поки за нами фургон не приїде. Багато в чому різні. Але і схожі багато в чому. Той, хто бере чуже, крадій. Хочеш зупинити його? Не вийде. Ланцюговий пес. Скоро у кіно.